Це ранкова черга до кабінету щеплень Пісочинської поліклініки. Артем Підгорний сьогодні робить першу дозу, за місяць планує поїздку за кордон. Не було потреби, вважав, що це не потрібно, але тепер є необхідність, відповідно, прийшов робити. Вже отримала обидва щеплення Юлія Липкіна. Працює з персоналом на виробництві, сьогодні привезла 4 своїх працівників. Ми хотіли зробити масову вакцинацію, привезти вакциновані бригади на роботу, але не зібрали 50 згодних людей. І ми зараз беремо штатну машину, 4 людини знайшли згодних вакцинуватися і возимо. Вакцинуватися прийшов Віталій Рудь. Живе у Пісочині, працює на заводі у Харкові. Близькі заболіли, і бачив, як тяжело просто. Близькі захворіли і бачив, як важко просто. Я вважаю, варіант захворіти теж можливий після вакцинації, але, напевно, легше буде його перенести. Пісочинська громада – друга в області, де двома дозами проти ковіду вакцинувалися 50% дорослого населення. На день у 3 філіях Центру первинної меддопомоги та пункті масової вакцинації щеплюють до 300 людей. На вибір – 3 вакцини – AstraZeneca, Pfizer та CoronaVac, розповідає сімейний лікар Євген Хомоленко. Люди вже самі йдуть, вони вже освідомлені про те, що там CoronaVac. Люди самі йдуть, вони обізнані. CoronaVac у такій ситуації, Pfizer у такій ситуації. Багато і не тільки тих, хто приходить, але й їхні родичі, бабусі, дідусі, навіть ті, хто лежачі. Ми виїжджаємо додому, вакцинуємо. Ми виїжджаємо на дом, вакцинуємо. Більше людей похилого віку, так? То зараз дуже багато молоді. У нас є вакциновані діти, які приходять з батьками. У нас таких на сьогоднішній день було 17 дітей. Щоб заохотити людей робити щеплення, їздили підприємствами, говорить директорка Пісочинського центру первинної меддопомоги Любов Канцедал. Ми були присутні на зборах, батьківських зборах, на зборах вчителів і проводили роз'яснювальну роботу. І це перші такі колективи, з яких ми почали вакцинування. І те, що роз'яснювальна робота, і те, що зараз 4-та хвиля, яка відрізняється від попередніх, до якої є свої ускладнення. Як ставляться до вакцинації, питаємо у місцевих жителів. У мене зараз ж антитіла, тому як-то ми трошки підождемо, а потім будемо подивитися. Треба, мабуть, буде якось оберігатися від цього. У роздумах. Плануємо. Не хворіла, але лячно. Обдумую. 50/50. Обов'язково. Обов'язково. Ми сильно пожалкували, тому що настільки було погано. Ці відчуття – це просто катастрофа. За словами Канцендал, у громаді живуть понад 32,5 тисячі людей. На сьогодні на ковід хворіє близько 200. 11 із них перебувають у лікарнях. Ірина Гнатюк, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харківщина.